не лише з маленькими хмельничанами, а й з дітками-переселенцями працюють фахівці інклюзивно-ресурсного центру номер 1. Яку саме допомогу надають юним відвідувачам з особливими освітніми потребами та як загалом повномасштабна війна вплинула на роботу центру, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «Віч-навіч». Вітаю вас та представляю нашу гостю. Це директорка інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак. Олю, вітаю вас. Доброго дня. Тож, Олю, війна змусила усіх нас перелаштуватися, якось переорієнтувати свою роботу. Центр, який ви очолюєте, займається дітками з особливими освітніми потребами. Чому ці категорії так важливо безперебійно отримувати послугу? Так, ви праві. Звичайно, війна внесла корективи у життя кожного з нас. І наш центр також не виключення. Перші тижні ми були переведені на дистанційний режим роботи. Ми, як і всі, психологічно адаптувались в першу чергу, і батьки, і діти. І ми намагалися в перші дні, тижні підтримувати контакт з дітками, які відвідували наш центр до повномасштабного вторгнення. Ми моніторили, де наші діти. Хтось з них виїхав за кордон, хтось переїхав в іншу місцевість на територію України, до бабусь, дідусів, в сільську місцевість і так далі. Ми намагалися налагодити заняття вже з тими дітками, які у нас були. Хтось погодився на онлайн заняття, хтось не мав можливості відвідувати онлайн заняття корекційні, тому що центр не надає освіту як таку. Дитина отримує освіту в закладі освіти, чи то в дошкільному, чи то в закладі загальної середньої освіти. У нас отримували діти послуги діагностичні, тобто комплексна оцінка розвитку, і корекційно-розвиткові послуги. Це основні. Їх є більше перелік, але ці два напрямки в нас як основні напрямки роботи з дітьми. Відповідно, ми призупинили надання очних занять і взагалом призупинили комплексне оцінювання, тому що комплексне оцінювання онлайн це є практично неможливо, тому що потрібно діагностувати 5 сфер розвитку дитини: фізичний розвиток, мовленнєвий розвиток, когнітивну сферу, емоційно-вольову, освітню діяльність. І онлайн це зробити практично неможливо. Тобто цей напрямок був призупинений. Залишився напрямок онлайн-занять з тими дітками, які залишились з нами на зв'язку, і батьки яких погодилися на такі онлайн-заняття дистанційні, а офлайн були припинені. Але хочу сказати про те, що всім дітям складно так дистанційно навчатися, але якось карантин був такою передумовою навчання, і всі перелаштувалися. Трішки адаптувалися. Так, до онлайн. Але тут ще накладався оцей величезний стрес психологічний. І в першу чергу люди думали про збереження життя і здоров'я своїх близьких, рідних дітей, в першу чергу. І тому до занять було якось, скажімо так, було не до занять. Але поступово-поступово онлайн-заняття з нашими дітками ми відновили. Чому так важливо, друга частина вашого запитання, чому так важливо безперервний процес? Тому що для дітей з особливими освітніми потребами перерва в систематичних заняттях, які проводилися до того, ця перерва призводить до того, що батьки скаржаться на так звані відкати в розвитку дітей. Це дуже, дуже часто таке повідомлення батьків, що дитина втрачає ті навички, які вона вже набула. І знову ж таки, повторюючись, що ще й накладається величезний стрес, тому що батьки дуже схвильовані, стривожені, і відповідно це накладає відбиток на дітях. І тут немає значення, чи то дитина з особливими освітніми потребами, чи дитина з нормотиповим, як ми кажемо, розвитком. Це однозначно накладає відбиток на дітей. І поки ось цей процес хоча б трішки минув, потрібен був час. Ми всі це знаємо, всі це пройшли. Тому це дуже важливо. І перерва, вона згубно впливає на розвиток дитини. Зараз ви вже відновили не тільки онлайн продовжуєте, відновили вже такі очні зустрічі і вже навіть залучаєте діток-переселенців, наскільки я знаю. Яку допомогу вони можуть отримати, які консультації у центрі?
Так, ми відновили, слава Богу, онлайн, погодили з засновником, відновили ці офлайн роботу, офлайн консультації. Поступово зі збільшенням кількості внутрішньопереміщених осіб з'явилися і такі сім'ї, які мають дітей з особливими освітніми потребами, і вони почали звертатися до нас за корекційно-розвитковими послугами. Є серед них дітки, які захотіли продовжити навчання в закладах загальної середньої освіти у нас. Є такі, що залишилися в своїх закладах дистанційно, але якщо вони проживають тут, то офлайн послуги корекції вони отримують у нас. Ми, звичайно, приймаємо усі заяви, якщо батьки бажають очних зустрічей, очних корекційно-розвиткових занять. Ми маємо змогу надати заняття з вчителем-дефектологом, корекційним педагогом, ну так назва трішки зараз змінилась, з вчителем-логопедом, з вчителем-реабілітологом і з практичним психологом, дивлячись уже, відштовхуючись від потреб дитини. Тобто комусь потрібен більший акцент на корекцію мовлення, комусь потрібен більший акцент на психологічну роботу з практичним психологом, відповідно, комусь з дефектологом. Уже опираючись на потреби дитини. Тобто хтось з них приїхав з тих з регіонів, де ведуться активні бойові дії, хтось приїхав з регіонів, які хвилювали, що вони там можуть відбутися поруч. Поруч, так. Тобто відвідувачі з різних регіонів. Ну, так як і внутрішньопереміщені особи, відповідно, у нас з різних регіонів. Є навіть одна сім'я, яка вже, слава Богу, повернулася в свою домівку. Тобто певний час вони отримували послуги у нас, але на якомусь етапі ми зупинились, вони повернуться додому і там продовжать. Так само, як вони приїхали з тих територій, де проживали, ми з того моменту, де вони там зупинились на тих заняттях, ми так і продовжили з ними займатися. Ну, всі ці зустрічі індивідуальні, так? Наскільки я розумію? Значно індивідуальні, тому що дітки всі різні, у всіх різні потреби, у всіх різні труднощі. Ну, відповідно, і обсяг допомоги, обсяг корекції також дуже-дуже різний. Ми можемо об'єднувати в групові заняття, але поки що, зважаючи на контингент, який у нас зараз є, немає змоги об'єднати в групи, тому що, по-перше, різновікові діти, по-друге, знову ж таки, різні потреби і за різними програмами вони працюють, тому такої можливості, якщо ми говоримо зараз про тих діток, які займаються у нас внутрішньопереміщені, то немає змоги об'єднати їх в групи. Але якщо така кількість буде зростати, і ми побачимо хоч якусь спорідненість, наприклад, того чи іншого педагога, ми можемо об'єднати в групи, і це дасть змогу охопити більше дітей, то ми, звичайно, це робитимемо. Але в першу чергу хочеться якості, а не кількості. З огляду на ситуацію в країні, на стрес, який ми всі переживаємо, чи змінилися запити від батьків, можливо, якісь нові питання, і як фахівці реагують, також, мабуть, потрібно проходити навчання, якось теж перелаштовуватися і щось додавати в роботу? Перша така поширене звернення – це те, що батьки скаржаться, що дитина стала більш тривожна, більш емоційна, вона дуже гостро реагує на подразники будь-які. Ну, це стосується, знову ж таки, повторюсь, це стосується не лише дітей з особливими потребами, а й всіх інших дітей, але тут це відчувається більш гостро і потрібен більший час, щоб привести дитину в такий спокійний емоційний стан. Тому що якщо дитина в збудженому стані, якщо дитина тривожна, якщо дитина емоційно така оголена, надбудовувати решту знань, вмінь, навичок дуже складно. Потрібно спочатку скоригувати той стан, який у неї є, а тоді вже продовжувати відповідне заняття відповідно потреб дитини. Це дійсно і нові виклики для фахівців, мабуть, так? Однозначно. Наші спеціалісти, так як і всі інші педагоги,
навчаються новим навичкам, тому що я не кажу, що це зараз ми всі будемо вміти працювати з травмою, це дуже складно. Я вже говорила вашим колегам раніше, що неможливо за місяць навчитись працювати з травмою. І хто працює з психологів, з інших психотерапевтів, які працюють з цим питанням давно, вони і не радять зараз працювати з травмою, тому що це ще дуже зарано. Загальна психологічна підтримка так, а от працювати вже з травматичними або посттравматичними станом – це дуже складна робота, і за короткий час цьому не навчишся. Хоча всі фахівці, звичайно, набувають навичок хоча б першої допомоги в таких от ситуаціях, щоб хоча б не нашкодити. А я думаю, з часом, кому буде цікава ця тема спеціалістів, кому буде комфортно працювати в цій сфері, то вони, звичайно, набудуть більш глибоких навичок і зможуть надавати допомогу. А зараз, як і всі, ми вчимося працювати в стресі, долати стрес, вчимося як з дітьми, так і з дорослими. Тому, звичайно, різні заходи і в нашому місті, і поза межами нашої територіальної громади. Знову ж таки, дистанційний формат тут нам якраз в допомогу. Є можливість відвідати більшу кількість якихось навчальних заходів для педагогів. Тому, звичайно, користуємось цими можливостями. Ну, і, власне, про педагогів. Центр також займається ж і їх консультацією, тих педагогів, які працюють з дітками з особливими освітніми потребами. Чи змінилися їх запити і як загалом налагоджена зараз ця робота? Основний запит – це дистанційна робота з дітьми з особливими потребами. Вона була і раніше, знову ж таки, але ці запити продовжуються. Ми з педагогами зустрічаємось зараз лише онлайн, консультуємо лише дистанційно, якщо маємо відповіді на їхні запитання. Зараз в травні ми готуємось до проведення засідань команд супроводу, тобто в закладах, де дітки з особливими потребами навчаються. На інклюзивному навчанні мінімум 2 рази в рік проводиться засідання команд супроводу, тобто всі фахівці, які працюють з дитиною, зустрічаються, обговорюють, моніторять процес, чи є динаміка, чи є прогрес, чи є регрес, які корективи внести в індивідуальну програму розвитку, щоб це було на користь дитини. Якщо відбувається регрес, з'ясовуємо, чому це відбувається, консультуємо, як можна виправити цю ситуацію, якщо це, ну, і однозначно з батьками. Тому що батьки – це найближчі люди, які постійно знаходяться біля дитини, і вони є повноправними членами цих команд супроводу. Можуть надавати рекомендації будь-якого плану з розвитку будь-яких сфер, і воно має враховуватись обов'язково. Як бути тим батькам, які з певних причин не можуть ні онлайн поки що підключатися, ні приходити тим більше офлайн на зустрічі? Як їм зараз працювати з дітками? Є такі загальні поради. Якщо ви вдома, в домашніх умовах, і ви вже трішки оволоділи своїм психологічним станом, в першу чергу батькам треба звертати увагу на свій психологічний стан, тому що якщо надавати допомогу дитині, треба бути і розмовляти з дитиною, і займатися іншими справами в побуті, чи там соціальні якісь адаптації, то в першу чергу треба звертати увагу на свій психологічний стан. Є такий вислів – бути в ресурсі. Однозначно. Так? Якщо мама не в ресурсі, то батько, значить, має тут підставити плече. Буває так, що бабуся в більшому ресурсі, або дідусь, або близькі родичі. І тут, звичайно, мамі велика підмога, тому що батьки дітей з особливими потребами, вони так постійно мають бути в ресурсі. Та й будь-які батьки. Але наші батьки, як ми кажемо, мають бути в подвійному ресурсі. Тому що сил із таких емоційних, психологічних іде набагато більше при роботі з дитиною з особливими потребами. Це не секрет. Тому, в першу чергу, звертати увагу на свій стан. По-друге, якщо у вас немає можливості відновити онлайн-заняття або
виходити заняття в закладі освіти або отримувати корекційні послуги від фахівців, краще зосередитись на домашніх побутових справах. На це завжди не вистачає часу. От в нашому темпі, ритмі життя, який, наприклад, був до 24 лютого, не мали ми такої змоги звертати увагу на розвиток побутових навичок у домашніх умовах, розвиток самостійності. А це однозначно буде потрібно дитині в дорослому житті. Тому зараз така нагода є. І краще от звернути увагу на розвиток цих знань, міні-навичок в домашніх умовах. Не думати, що це не буде мати ніякого ефекту. Однозначно буде мати самостійність в навичках самообслуговування, самостійність в побутових справах, навіть приготування їжі, навіть підготовка якихось домашніх справ та будь-які дії, які ми робимо вдома щодня. Це дуже корисно. Друге, це, звичайно, ігри. Ігри з дитиною, знову ж таки, у нас не завжди вистачає часу. Ми думаємо, що якщо ми не граємося з дітьми, а робимо якісь такі от заняття або там уроки, як ми кажемо, то цим ми більше приносимо користі. Якраз тут може бути інший варіант. Якщо ви граєтеся з дитиною, це розвиток сенсорики, це і розвиток когнітивної сфери, це і краще ви налагодите кращий емоційний контакт з дитиною. Рухливі ігри також дуже класно впливають на розвиток і загальної дрібної моторики. Самі батьки в цих заняттях отримують для себе велике задоволення і цим допоможуть дитині. Звичайно, що добре, якщо у вас є можливість знайти однолітків дитини і проводити час на прогулянці разом з іншими дітьми. Тобто не втрачати контакт з ровесниками. Mm-hmm. Якщо це не ваші друзі, не вашого постійного місця проживання, спробуйте знайти батьків, які будуть так само зацікавлені в налагодженні контактів між дітьми. Навіть це буде одна дитина, дві дитини, байдуже. Але дитина не втратить контакт вже спілкування, нехай з ровесниками. Буде. Так, і соціальні навички теж не втратяться, а будуть продовжувати розвиватися і закріплюватись. Це такі основні, які би я зараз хотіла от звернути увагу батьків, якщо у вас немає змоги приходити до фахівців чи онлайн, чи офлайн. Це, мабуть, і для тих, хто має змогу, корисні поради, правда? Це ці поради універсальні. Універсальні. Та й вдома можна зробити читання книг вголос, читання по черзі, обмін якимись записками. Знову ж таки, це і навички, ті самі освітні навички, навчання письма і так далі. Ну, безліч можна придумати. Якщо ви проводите час з дитиною вдома, це буде дуже також гарний ефект, буде мати гарний ефект. Дякуємо. І на завершення озвучте, будь ласка, координати, куди можуть звертатися ті, кому потрібна допомога. Ми знаходимося на вулиці Проскурівська, 61. Працюємо з 8.30 до 16.45. Звертайтесь, будь ласка, в будь-який час. Наші координати можна знайти в інтернеті, на нашому сайті за пошуком «Хмельницький інклюзивно-ресурсний центр номер 1». От, не втрачайте зв'язків. По можливості не втрачайте ці ланцюжки, як ми кажемо, логістичні. Звертайтеся, ми будемо раді обов'язково всім допомогти по наших можливостях. Я вам щиро дякую, що завітали в гості за той фронт роботи, який робите зараз, тому що це теж дуже важливо. Діти – це ж наше майбутнє. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Віч-навіч». Сьогодні ми спілкувалися із директоркою інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольгою Рибак. Дякуємо, що були з нами. І до зустрічі.